Так чи інакше, у 912 році почалося правління першого з Рюриковичів – Ігоря. До нього неможливо застосувати визначення «молодий князь», адже правити Ігор почав приблизно у 33 роки. І правління його почалося із придушення повстань древлян та уличів. А уже у 915 році до кордонів Русі прикочували печеніги. Проблема, що бентежили не одне покоління київських князів. І хоча мирні угоди між Руссю та печенегами укладалися доволі часто, так само часто вони і порушувалися. Звісно, Ігор продовжив традицію походів на Константинополь. Перше він організував у 941 році. Захисники міста мали б бути у поході, чим і планував скористатися князь. Проте грецький флот несподівано для русичів повернувся. І, можливо, сталася б визначна морська битва, якби не таємна зброя захисників міста. Так званий грецький вогонь. Речовини, що легко горять і не гасяться водою, наприклад, нафта. Під таким от вогняним дощем руський флот почав відступати до узбережжя Малої Азії у надії поживитися здобиччю там. Проте візантійський флот переслідував русичів аж до Керченської протоки. Так безславно та з великими втратами завершився перший похід. Реванш було взято через 2 роки. Картати руське військо, себто складене не лише з полян кривичів і тиверців, а й з найманих варягів та печенігів, висадилося десантом поблизу Царгорода та у пішому порядку пішло на місто. Проте греки не прийняли бій, а одразу запропонували мирну угоду, за якою руські купці у Візантії обкладалися митом, проте Русь і Візантія оголошували один одного союзниками. Не досить успішна угода, як для переможця. Взагалі, на мій погляд, князювання Ігоря повне таких собі невдач, програшів та поступок. Одним із небагатьох успіхів була Каспійська кампанія Ігоря. Було спустошено та захоплено столицю Кавказької Албанії, місто Бердаа, а також, можливо, і інші міста. І хоча у стані русичів почалася епідемія, що викликала значну смертність, поверталися вони на Русь 943 року у променях слави та з великою здобиччю. Проте саме у цей час у Русі активізувалися відцентрові сили, здебільшого у стані древлян. Саме із цим племенем пов'язана загибель Ігоря Рюриковича. Зібравши данину з древлян, значно підвищену, і уникнувши можливого конфлікту, князь зажадав частину багатств для себе особисто, повернувшись із невеликою групою дружинників до головного міста древлян Іскоростеня. Пішов у древляни по данину, і добув він собі ще до попередньої данини, і чинив їм насильство, він і мужі його. А взявши данину, він пішов у свій город, Київ. Та коли він повертався назад, він роздумав і сказав дружині своїй: «Ідіте ви з даниною додому, а я вернусь і походжу ще». І відпустив він дружину свою додому, а з невеликою дружиною вернувся, жадаючи більше майна. Коли ж почули древляни, що він знов іде, порадилися древляни з князем своїм малом і сказали: «Якщо внадиться вовк до овець, то виносить по одній все стадо, якщо не уб'ють його. Так і сей, якщо не вб'ємо його, так він усіх нас погубить». І послали вони до нього мужів своїх, кажучи: «Чого ти йдеш знову? Ти забрав єси всю данину». І не послухав їх Ігор, і древляни, вийшовши насупроти з города Іскоростеня, вбили Ігоря і дружину його, бо було їх мало. Візантійська історія описує не лише факт вбивства, а й метод. Вважається, що князя Ігора було прив'язано до 2 нахилених додолу дерев. Дерева відпустили, і тіло князя було розірване навпіл. Досить жорстоко. Проте і поховано було Ігоря з почестями по-князівськи. Після Ігоря лишилася його вдова, княгиня Ольга, яка і визначала політику Русі наступні 2 десятиліття.